Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні о 4-й ночі померла 3-місячна дитина в селі Вільховець Бережанського району. Про це нам о 7-й ранку повідомила старший лікар зміни екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Марія Вовчук. За словами директора районного комунального некомерційного підприємства «Бережанський центр первинної медико-санітарної допомоги» Віктора Цапка, хлопчик помер вдома ще до приїзду швидкої. Причина смерті наразі невідома. Тіло відправили на судово-медичну експертизу. Ми зателефонували до батька хлопчика Івана Вольського. За його словами, проблем у дитини зі здоров'ям не було. Ввечері хлопчика погодували і поклали спати. О 3-й ночі він перестав дихати, каже Іван Вольський. Батьки почали самостійно робити штучне дихання і викликали швидку. Також ми зателефонували до сімейного лікаря сім'ї Вольських Тетяни Купчак. За її словами, батьки не зверталися, з якимись проблемами хлопчик був здоровим. У пологовому йому зробили всі необхідні щеплення. Наразі лікарі чекають на судову медичну експертизу, яка має назвати причину смерті. Сьогодні о 14-й годині у військову частину Тернополя з колядою та виставою «Вертеп» приїдуть більше 30 дітей з Мельниці-Подільського будинку дитячої творчості. Також під час заходу волонтери з Борщівської самооборони планують передати на схід тернопільським артилеристам колекцію з близько 20 ікон на військову тематику із серії «Соборна Україна». Про це повідомив прес-офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. На події перебуватиме наш кореспондент Марія Котенко. Більше про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні в Тернополі стартував другий етап внутрішнього клубного турніру «Ліга Чемпіон» з міні-футболу. У змаганнях беруть участь 300 дітей віком від 6 до 12 років. Триватимуть вони 3 дні, повідомив директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. Дані змагання дають нам можливість відслідкувати дітей, які займаються на локаціях, щоб відібрати основну групу. Адже в клубі ще є основна група, де діти займаються більш прискіпливо, більш вже відібрані, які там довші період часу, а на локаціях, які живуть по місту проживання, де було б зручніше батькам водити дітей на самий футбол. Протягом цих всіх трьох етапів діти отримують нагороди, грамоти, медалі. В всіх етапах, наприклад, щоб десь їх залучити, десь більше мотивувати займатися групою. Змагання розпочалися о 10-й годині у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 26. Змагаються діти 2007-2008 року народження. У кожній команді по 5 гравців. Один тайм триває 10 хвилин. Всього вони зіграють 2 тайми. Я дав другові пас, той друг потім мені віддав. І я вдарю по воротах і забив гол. Я як капітан команди, я маю дивитися за м'ячами, маю робити з своїми партнерами розтяжки. Я ловлю м'ячі, то не складно. Моя гра, я не пропускаю голів, бо я так би сильний воротар, я в основному у складі тренуюся. Ну, на тренуваннях майже не пропускаю голів, мене тренер хвалить. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Зазначу, 11 січня змагатимуться вихованці 2009 та 2010 років народження. Змагання серед вікової групи 2011 та 2012 років народження пройдуть 12 січня. Перший етап внутрішнього клубу турніру «Ліга Чемпіон» з міні-футболу відбувся у грудні. Третій проведуть наступного місяця. За результатами 3 етапів гравців, які покажуть найвищі результати, відберуть в основну команду клубу «Чемпіон». Сьогодні у німецькому місті Обергоф стартує 4-й етап Кубка світу з біатлону. Спортсмени змагатимуться у 3 дисциплінах – спринті, гонці переслідувані та естафеті, повідомила капітан жіночої збірної України з біатлону, олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. За її словами, сьогодні о 15:30 розпочнеться жіночий спринт на 7,5 кілометрів. У ньому візьмуть участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступатиме під 10-м номером. Юлія Джима – під 20-м. Віта Самиренко стартуватиме під номером 28. Валя Самиренко – під номером 52. Юлія Журавок – під номером 93. Капітан жіночої збірної України з біатлону тернополянка Олена Підгрушна не братиме участь у спринті через проблеми зі здоров'ям.
Зазначу, лідером сезону в спринті є італійка Доротея Вірер. Вона має 146 очок після трьох гонок. За неї розташувалися словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова, у неї 122 бали, та фінка Кайса Макаряйнен, у неї 114 балів. Вони стартували під 32-м, 29-м, 79-м номерами відповідно. Найкращою з українок у заліку спринтерських гонок сезону станом на зараз є Олена Підгрушна. Капітан жіночої збірної після трьох виступів у цій дисципліні має 78 балів і посідає 8-му позицію. Зазначу, за результатами попередніх етапів, у загальному рейтингу перше місце посідає італійка Доротея Вірер, на другому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова, на третьому – італійка Ліза Віттоці. Тернополянка Олена Підгрушна у загальному рейтингу наразі на 19-му місці, Юлія Джима – на 23-му, Валя Семеренко – на 30-му, слідом за нею йде Анастасія Меркушина, у неї 31-ше місце, Віта Семеренко – на 47-му, Юлія Журавок – на 54-му. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. А як виступили наші спортсменки у сьогоднішньому спринті, дивіться о 17-й годині. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Соломія Струс о 17-й годині. Залишайтеся з нами.